Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Вітаємо вас, шановні друзі, і запрошуємо до Білої церкви, де за мить розпочнеться матч української хокейної ліги «Парі-матч» між командами «Білий Барс» та «Крижані Вовки». У Вовків тоді відзначився Сурін та Моксунен, фінський захисник, якого вже немає у команді. Моксунен грав за «Крижані Вовки». Зараз кидок і є! Перше взяття воріт у нашій зустрічі. 1-0, і Качан відзначається у нашому матчі. Дуже швидко відкриває рахунок «Білий Барс». «Білий Барс» відкриває рахунок. Зараз атака від «Крижаних Вовків». Ледь-ледь не зрівнює зараз рахунок. Вєров все ж таки залишає шайбу у «Крижаних Вовків», але все ж таки її відбирають, вже Вовки в атаці. Зараз моменти, кидок і стійка. Стійка рятує зараз «Крижані Вовки» від другої пропущеної шайби. 7 шайб вони закинули, граючи у більшості в цьому сезоні. З 74 спроб. Трошки більше 9% реалізації, але зараз покращує цю статистику «Білий Барс». Даниленко робить рахунок 2-0. Піча, передача і можливий момент. І повз ворота йде шайба, але вона залишається у Вовків. Шістьох зараз команда і такий кидок Куча рятує. Даниленко. Шайба Даниленко і кидок від, якщо не помиляюся, Роман Благий був. На п'ятаку він один залишився і не зміг Стельмаха обіграти. Не перша відставка була у цьому сезоні. Зараз момент у Вовків, кидок від Панкова і надійно грає в цій ситуації Кирило Кучер. Ну і контратака зараз у «Білого Барсу». Ну і немає голу. Даниленко отримує шайбу і стійка зараз знову врятує, вже вдруге в цьому матчі. Непоганий розіграш. Ну і на п'ятак передача, і все ж таки Вовки відіграють одну шайбу, 2-1. 2-1. Подивимося зараз, хто відзначився. Ну, Шабанов тут допомагає, шайбу виборює і за ворота кидок, і навіть є все ж таки взяття воріт, фіксує арбітр. 2-2, 2-2, Крижані Вовки зрівнюють рахунок. Неочікувано так Шабанов виїхав із-за воріт, ну і відразу ж кидок в воротах. Щодо взяття воріт, ну і показує на центр майданчику. Це означає, що Крижані Вовки зрівняли рахунок. 2-2. Помилка зараз у Вовків у захисті, ледь-ледь. Ось момент у «Білого Барсу», кидок і шайба у воротах. Шайба у воротах, 3-2. 3-2, Роман Благий. Відзначається капітан «Білого Барсу». Залишає пас на Даниленко. Даниленко шайбу перехоплює, момент. Ну і нема взяття воріт. Ну а це момент від Юрія Качана. Навіть Стельмаха обіграв. І в стійку все ж таки влучив. Партнерів шістьох грає без голкіпера. Крижані Вовки. Момент. Ну і є. Є. Крижані Вовки зрівнюють рахунок за хвилину 19 до кінця третього періоду. В шістьох все ж таки гості зуміли зрівняти рахунок. 3-3. Піча йде в атаку, Піча, пас на партнера. Ну і той не зміг переграти Кирило Кучера. Знову Бородає.
Передача. Ну і як же ж Грабовецький зараз. Артем Портний. І обігрує все ж таки Стельмаха. Артем Портний. Микита Шабанов. Окружених Вовків проти Кирила Кучера. Шабанов. І влучає прямо в Кучера. Микита Шабанов. П'ятий кидок у білого барсу. Морози проти Стельмаха. Морози не обігрує Стельмаха. Георгій Кича. Надія Крижаних Вовків у цьому матчі зараз. Кича проти Кучера. Кича не влучає у ворота. І білий барс перемагає в серії булітів. Перемагає Крижаних Вовків. Друга поспіль. Парі матч. Вривайся в зарубу.